вітання, шановні глядачі. В прямому ефірі розмова на тему. Я Федір Бондар, і зараз у нашій студії цікавий гість Йосип Самуїлович Зісельс. Як мені вже стало зрозуміло, і як, напевно, знаєте, знає багато хто із вас, це людина багатогранна. По-перше, він сьогодні у нас в студії в статусі виконавчого віце-президента Конгресу національних громад України, тому що сьогодні у нас відбудеться круглий стіл, про який, можливо, він трошки розповість сам. А в тому, що це людина багатогранна, я думаю, ми зараз разом з вами переконаємось. Вітаю вас. Доброго дня. Будь ласка, що за круглий стіл, яка його мета? Це основна мета вашого візиту? Так, основна, але є і декілька додаткових. Круглий стіл на тему, такий міжнаціональний круглий стіл, про політику міжнаціонального спілкування в Україні та про виховання міжетнічної та, я так розумію, міжконфесійної толерантності на досвіді всеукраїнських громадських організацій, одну з яких я презентую. Угу. Ну і наскільки це актуально сьогодні? Можливо, трошки банальне питання, тим не менше? Ну, до деякої міри актуально, бо під час війни, яка зараз іде, внаслідок російської агресії на Україну, ми бачимо певні проблеми в етноконфесіональній такому форматі. Збільшилося по наших моніторингах кількість випадків вандалізму на ґрунті ненависті. І тому ми вважаємо, що питання толерантності є ще досить актуальним в Україні для громадян України, для національних меншин і в основному для основних груп, які це українці і люди російського походження. Для них це дуже актуально. У нас є певні проблеми у місцях компактного проживання національних меншин, зокрема на Буковині, де румуномовне населення і румунське по етнічному походженню, в Закарпатті, де угорське населення, і набагато менше – це Одеська область, де є болгари компактно проживаючі, і Донецька з грецькими поселеннями компактними. Це менше. В основному це румуно і угорське походження меншини, які проживають компактно в тих двох областях, що я зазначив. І це треба обговорювати, з цим треба працювати, бо від цього не можна ховатися. І, на жаль, я думаю, наша влада приділяє недостатньо уваги цим питанням. І наскільки це серйозно, що може бути, що це може вилитися, чи варто побоюватися того, що відбулося на Донбасі? Я не очікую якихось екстремальних виходів з цих проблем, тобто нових спалахів екстремізму з метою сепарації окремих груп, наприклад, румунської чи угорської, бо вони знаходяться на кордоні з Європейським Союзом, і тому вони не такі небезпечні, як, наприклад, на Донбасі, там, де російськомовний сепаратизм існує. Але все ж таки цьому треба звертати увагу, бо є, наприклад, такі обставини, як мобілізація в армію. Це борг кожного громадянина України служити своїй батьківщині, в тому числі і у лавах Збройних сил. І в цих регіонах є проблеми з мобілізацією. Якщо є проблеми, то їх не можна вирішувати тільки адміністративним шляхом. Повинні бути громадські зусилля по роз'ясненню політики національних меншин в країні. І навіть якщо це, як я сказав, недостатньо уваги усього уряду та влади, то національні громади можуть і самі влаштовувати певні ось круглі столи, формати обговорення цих проблем і роз'яснювати політику. Наприклад, наша організація, яку ви зазначили, коли мене представляли, Конгрес національних громад, яка існує з 2001 року, вона у своєму статуті зазначає, що основна мета нашої організації – це інтеграція національних меншин у громадянський простір України і в нову політичну націю, яка зараз формується вже не перший рік і ще до багато років будуть формуватися в Україні. Коли всі громадяни України відчувають себе приналежними до тої політичної нації, зберігаючи свою самобутність, свою мову, свої культури, свій фольклор, якщо вони цього хочуть. Ви зазначили, що на західному кордоні України навряд чи буде так погано і серйозно. А чи геть несерйозними є інформація про те, що у Молдові начебто її подейкують і в Румунії про повернення частини колишніх безсарабських земель? Це для нас не новина. Бо Молдова, як і Україна, знаходиться у такій зоні, як я кажу, міжцивілізаційного конфлікту.
коли частина людей ідентифікує себе з західним простором, з європейською цивілізацією, інша частина, і немаленька, ідентифікує себе східним простором, з так званим руським або миром. Або із чимось геть особливим. Да. І цим обумовлені різні рухи громадянські в всіх країнах. Зокрема, в Молдові є рух за більш щільні зв'язки з Росією і входження на якихось правах, можливо, в Євразійський Союз та в митний простір. А є, ось я вчора бачив в інтернеті, є рух за об'єднання з Румунією. Ці рухи зрівноважені. Я не знаю, чи будуть від цього якісь адміністративні рішення, чи змінить уряд Молдови радикально свою позицію проєвропейську. Ми це побачимо. Але це ось ті коливання на тлі поступового, хоч і протиречивого і повільного руху до Європи, вони природні. Саме за рахунок тої подвійної ідентичності я скасувалася у цілій низці країн, там колись за останні 100 років від Фінляндії до Ізраїлю всі країни пройшли через цей шлях. Відокремлення від східного простору і приєднання до європейського. Це супроводжується одними і тими самими проблемами. Це економічний тиск на них, на ці країни, це пропагандистський навала, яка колишня імперія організує проти країн, які хочуть звільнитися, це дипломатичні інтриги і воєнна агресія. І ось ніхто не обминув цієї долі. І зараз Україна перебуває в цьому. Молдова колись пережила в 92-му році збройний конфлікт, і не виключено, що ще може колись знову його пережити, поки зовсім не відокремиться від східного простору. Це системні речі, і тому протиставити їм також треба системні чинники. А системним чинником тут може бути тільки виховання. Тільки виховання, і якраз цьому буде присвячено сьогодні круглий стіл, виховання толерантності в українському просторі. Бо толерантність є одна з рис європейського простору, це є одна з складових у європейської системи цінності. Я досить умовно позначаю цю систему, бо вона загальнолюдська, а не європейська. Бо є країни, наприклад, Австралія, навіть Канада, які не відносяться до Західної Європи, але так чи інакше воно відноситься до простору цієї системи цінностей. Ми сьогодні в Україні, ну, ви, напевно, погодитесь зі мною, спостерігаємо за формуванням, в принципі, ну, те, що, знов-таки, може прозвучати банально, формування нації, свідомості, і відбувається воно не на принципі однієї об'єднавчої мови, так, як ми стежимо, тому що російськомовних патріотів, напевно, не менше, ніж україномовних. Інші національні громади, представники інших національностей, вони в цьому конфлікті однозначно на боці України? Чи можна сказати, що немає тут ніяких підводних каменів? Чи всі вони переконалися в тому, що на схід не варто дивитися? Ні, звичайно, не так. Не було б тоді проблем. Насправді, ця задача набагато більш складніша, ніж ми намагаємося її представити собі. Такий водорозділ, ось між цими двома умовно кажучими ідентичностями цивілізаційно європейською і євразійською, проходить не по Дніпру і не між національно-етнічними групами чи конфесійними, а проходить через кожного з нас. Ми всі, там скільки у нас, 45 мільйонів громадян України, всі маємо подвоєну ідентичність. Бо ми там 300 років, наші народи формувалися в східному просторі, але в той же час на Україну впливала і Європа. І поки в кожному з нас не буде перемагати поступово шляхом виховання європейської системи цінності, ми не зможемо однозначно рахуватися, як всі, які підтримують цей європейський шлях України. В кожній етнічній групі, з тою чи іншою пропорцією, є розподіл тих, хто підтримує один шлях або інший. Так само, як на виборах. У нас нема майже етнічних груп, які повністю б голосували за одну політичну партію чи за одного кандидата в президента. І це було б помилкою, бо вони об'єднують людей за іншими ознаками, за національними чи релігійними ознаками, а політичний вибір робиться за ідеологічними ознаками, чи, як у нас більш примітивно, за симпатіями до того чи іншого лідера. Це зовсім не європейський формат. Європейський формат політичний – це ідеології, а не
постаті лідерів. Програми. І, да, програми ідеологічні, а постаті лідерів – це, скоріше, якраз євразійський формат. Бо в Євразії постать заміняє собою правила і ідеологію. І в цьому контексті… Наприклад, ми бачили на Майдані це і бачимо на фронті, що є представники різних етнічних груп релігійних, які воюють з одного боку, і з другого боку ми також бачимо представників різних етнічних груп і різних релігійних груп. І нема однозначного такого відповідності. І коли є така суміш, в яку дуже важко розібратися, коли конфлікт є проекцією цього конфлікту на різні вісі координат такого многомірного простору, наприклад, одні кажуть, це міжетнічний конфлікт. Ми бачимо, що щось є, але воно не вичерпується цим позначенням. Є релігійна проекція, є мовна проекція, що з одного боку воюють більш україномовні, з другого нібито більш російськомовні. Це не так, але певна проекція знову є. Геополітична, територіальна, все це існує. Коли існує багато вимірів, і ми не можемо звести до одного, ми кажемо, що це міжцивілізаційний конфлікт. Це є доказ того, що це конфлікт міжцивілізаційний. Його не можна примітизувати і звести до простого конфлікту. А якщо це системний цивілізаційний конфлікт, то, я вже казав, треба протиставити цьому також системні чинники, створені і державою, а головне – громадянським суспільством України, яке якраз взяло на себе дуже велике навантаження по трансформації країни у бік європейських цінностей. Якщо не помиляюсь, серед ваших регалій є і радник прем'єр-міністра України, так? Позаштатний радник. Так, я позаштатний радник прем'єр-міністра України з питань етнополітики. І я намагаюся, як наскільки це мені дозволяє формат цієї посади, впливати на так звану етнополітику. Але крім, крім формату, ще, напевно, потрібні вуха і того, кому ви намагаєтесь радити. Чи вдається вуха нібито є, але є багато бажаючих щось туди вкласти в ці вуха. І я не єдиний з них. І просто моє знайомство з прем'єр-міністром, тим, хто зараз є, можливо, з наступним, воно дає певні можливості, але не хотів би... Ви точно знаєте прізвище наступного? Ні, ніхто його не знає, так. Да. Можливо, я ж казав, серед тих кандидатів, які розглядаються, я їх знайомий з ними. Можливо, виникне постать, яка не розглядається зараз в відкритому контексті, але вона існує, можливо, як запасний варіант. Бо ми бачили, що не все, що планується владою, реалізується в парламенті. Відставка не вийшла. В інші країни це було б достатньо для того, щоб на півроку залишити у спокої. Але у нас країна ще не дуже цивілізована, тому продовжується тиск на прем'єр-міністра. І якщо він не витримає цей тиск, він подасть у відставку і замість нього буде обраний інший. Я не думаю, що це вирішить навіть не тільки головні проблеми, а навіть невеликі проблеми, які стоять сьогодні перед Україною. Але хоч би зміна таких декорацій, можливо, когось задовільнить. Вам не здається, що той, хто начебто тисне, він і відпускає періодично? Тому що те саме голосування, ви ж пам'ятаєте, я не вірю у такий рівень конспірології. Я думаю, що просто не все, що вони хочуть, вони зможуть реалізувати. Недоорганізованість десь так. Ну, мало чи хто що хоче, ну. Але треба ж мати можливості професійні, організаційні і владні можливості для того, щоб реалізувати це. І таких можливостей не вистачає. Я, зокрема, хотів у вас поцікавитись не тільки тим, чи вдається вам дійсно радити прем'єр-міністру, а як, на вашу думку, чи держава робить те, що могла б робити, і задля того ж міжконфесійного, міжнаціонального миру, чи дійсно якісь кроки? Тому що мені здається, що суспільство тут відносно попереду влади і держави як такої. А це і так і потрібно бути. Ми маємо владу, яка є продовженням, хоч і трансформованим, ще радянської влади. Вона не дуже сильно змінилась по своїх адміністративних механізмах. Ідеологічно нібито вони відставили комуністичну доктрину, і зараз вони не комуністи, а навіть антикомуністи. Вона більш україноцентрована, можливо, ніж були попередні влади, але все одно адміністративний апарат вирішує мету, визначає, а не якісь ідеї чи ще щось. І цей апарат ще досі несе на собі тягар, тягне за собою колишньої радянської адміністративної системи. Поки це не трансформується, поки не прийде еліта нова, яка тільки зараз виростає, зараз людям, які народилися в
формально незалежній Україні там 20-25 років, да, через 15-20 років вони почнуть приходити до влади. У мене навіть жарт є на цю тему, що у 90-ті роки нами правили колишні комуністи, у 2000-ті колишні комсомольці, зараз колишні піонери, нам ще треба жовтенят пережити, а потім буде все добре. Жовтенятами лише 3 роки були, наскільки я пам'ятаю, так це вже легше має бути, так? Я мав на увазі, чи держава робить, так, чи повинна робити щось для цього? На погляд національних меншин, я відношусь до однієї з них, до єврейських, і в цій конгресі ми об'єднали 15 таких активних національних громад. На погляд національних громад, держава ніколи не робить достатньо, щоб задовільнити потреби національних меншин. Ось. По-друге, є, як кажуть завжди, об'єктивні та суб'єктивні чинники у тому, що може і що хоче держава. Хоче вона, можливо, одного, але в ній не вдається це зробити. Ми не можемо сказати, що зовсім нема уваги до питань міжнаціональних проблематики в Україні. Але я впевнений і поділяю думку інших представників національних меншин, що ця увага недостатня. Просто ми порозуміємо, що зараз іде війна. І основна проблема України – це війна на Сході, це економічна криза, це політична криза, яку ми всі бачимо, в якій приймаємо прямо чи посередковано участь. І ці проблеми виходять на перший план. А проблема міжнаціональних спілкування, проблематики, вони відходять далі. І з цим не можна не погодитись. Я навіть виступаючи на якомусь засіданні Верховній Раді, присвячені національним меншинам, я сказав, що у нас було і залишається багато претензій до влади протягом всіх 25 років. І ще, думаю, буде і далі. Але ми тепер, коли йде війна, повинні трохи їх винести за дужки і зосередитись на тому, а що потрібно Україні від нас, від національних меншин. Чим ми можемо допомогти їй в цьому, ось що зараз проходить тими проблемами, які зараз вирішуються. Я приведу такий приклад, він такий короткий, але він сьогоднішній. Це 6 числа, через декілька днів, у Голландії, в Королівстві Нідерландів, відбудеться референдум з приводу асоціації України та ЄС. Це рекомендований характер має, тобто він не вирішує однозначно, так чи ні. Але він може показати ставлення, так. Показати ставлення, і я не думаю, що уряд чи парламент віднесеться, проігнорує цей референдум. І я, як представник національних меншин, ми утворили певні формати міжнаціональні, щоб допомогти Україні вирішити цю проблему позитивно для неї. Тобто від групи національних громад ми звернулися до громадськості Нідерландів з таким закликом, що ми національні меншини хочемо разом з Україною інтегруватися в європейський простір. Поки що віртуально. Ми не думаємо, що найближчі десятиріччя ми станемо членами ЄС. Але мати за орієнтир загальнолюдську систему цінностей, намагатися жити по ній, намагатися робити реформи відповідно до цієї системи цінностей, це є наше бажання національних меншин України, і ми звернулися з цим закликом до громадськості. Це наш невеликий, а ми побачимо. Да, ми побачимо на референдумі. Я не думаю, звернення. Що ми наше звернення є багато звернень. Я організовував ще звернення від колишніх політв'язнів, бо я політв'язень колишній радянської системи. Я організовував від політв'язнів 8 країн, ті, що ще живі, там близько 90 політв'язнів підписали також звернення. Я робив звернення від єврейської громади України до громадськості і таке інше. Навіть ініціював таке звернення від російських інтелектуалів, бо в мене є багато зв'язків в Росії з письменниками, з художниками. І це також вже є в Нідерландах, в різних інтернет-форматах, на телебаченні, в газетах. Тобто громадянське суспільство, частиною якого я себе вважаю, і це перш за все, це не тому, що я там позаштатний радник, а саме тому, що я такий активна частка цього громадянського простору, я намагаюся як можна більше вплинути на це своїми невеличкими можливостями. Як є приказка, роби, що мусиш, і буде, що буде. Як на вашу думку, це стосується так само, в принципі, і національних громад, і людей і різних національностей. Чи ми наблизились до того стану, коли українець буде значити громадянин України, а не національну приналежність? Я думаю, що це спірна точка зору. Я притримуюсь і
що ми, я це зазначав ще після першого Майдану, це був не перший, а другий Майдан, у 2004 році, що в Україні народжується політична нація, дуже поступово. Аналогічні процеси в Європі проходили 200 років тому, в першій половині 19 століття, починаючи з Франції, і потім розповсюдилися на європейські, на Західну Європу, утворення політичних націй. Власно, в Європі національність в нашому вимірі не існує. Це громадянство. Національніті – це громадянство. У нас це етнічне походження. Бо ми живемо в різних світах ідентифікаційних, як я казав, в євразійському, європейському, і тому навіть одні і ті невже, слова… Невже баварець не буде себе називати баварцем? Це не так. Баварець, по-перше, це не етнічне, а субетнічне. Ознака – баварець, бо це німець, так чи інакше. По-друге, це його власна приватна справа. В Європі етнічне походження – це приватна справа. Це вдома, в родині, в колі однодумців – ти баварець, чи ти німець, чи ще. А зовні, в суспільстві, ти громадянин Німеччини, бо зараз є об'єднане в Європі, і це громадянин Європи і громадянин Німеччини, який є часткою Європи. Це інший вимір просто, приватний вимір. А загальний вимір – це громадянство, яке зараз також менше навантажене, бо є Європа об'єднана. І це важливо. У нас ще нема такої знаки, і нас народження політичної нації дуже поступово, повільно, противоречиво, але проходить. Ми це побачили 10 років тому, 12, і бачимо це тепер. Воно поступово переходить на цей рівень. Всі можуть бути незадоволені люди, які вважають, що нація повинна бути етноцентрична, і я розумію їх, бо я також належу до певної етнічної множини, яка є меншиною насправді, да. Але цим нічого не поробиш. Це все одно, що впливати там на виверження вулканів, на землетруси. Це тектонічні процеси, які проходять в соціумі і на які впливати майже неможливо. На них впливають більш потужні чинники, наприклад, там рельєф місцевості, клімат, історія тисячорічна. Це на них впливає, але не воля тих чи інших політичних лідерів. Перший Майдан, за вашими розрахунками, це студентський? Чи так, перший Майдан студентський, я його добре пам'ятаю, але він показав тоді, можливо, випадковий якийсь формат протесту, але ось протягом 25 років ми бачили, що це не випадковість, це такий найбільш оптимальний, адекватна форма протесту українців проти свавілля влади. Вона поєднує в собі і визначена ця форма протесту ідентичністю українців. Такою поміркованою, неагресивною ідентичністю. Бо Майдан – це нібито протест, але в той же час неагресивний протест. Його треба було 3 місяці взимку ігнорувати, не йти назустріч йому, навіть на міліметр, поки він почав потрохи радикалізуватися. Проти нього була примінена сила і неодноразово, починаючи з розгону студентського Майдану 30 листопада і починаючи розстрілами снайперів, коли стріляли на Майдані 18-20 лютого, для того, щоб він якось вийшов з положення рівноваги і також набув певного радикалізму. Але він знову ж потім повернувся на своє місце поміркованості. І ми бачимо, що фронт сьогодні – це не у звичайному форматі фронт, як буває на справжніх війнах, чи як ми знали війни 20-го століття. Це гібридна війна, в яку українці, до речі, зараз вписуються своїми можливостями. Вони потрохи опановують цей формат війни і можуть протиставити в цьому гібридному форматі Російській Федерації також певні виклики, які вона буде чухати собі голову, думати, а що з цим робити. Ну, залишається вже менше, 2 хвилини залишається у нас до кінця ефіру. Запитання майже глобальне, можливо, встигнемо. Я добре пам'ятаю, ну, принаймні, я це для себе так окреслив в історії, що після 91-го року, після 2004-го, все поверталося назад і, в принципі, влада знову віддалялася від людей, тому що значна або більша частина тих, хто був причетний до тих змін, вони заспокоювалися, так, або перемальовувалися, так, перефарбовувалися. Ви праві. Цього разу воно набагато трагічніше все відбулося після Майдану. Я маю на увазі знов-таки і Крим, і так, Схід України. Чи є у вас впевненість, що цього разу не повернеться вже назад ця машина? 100% впевненості нема.
Я кажу, що революція, від революції не можна чекати результатів, які може дати тільки еволюція. Так, були відкати потім назад, але і французька революція також не зразу перемогла у Франції. Були певні коливання, була реставрація монархії, і тільки через 50 років отой прообраз демократичного світу затвердився там. І у нас те саме проходить. Закони революції, які визначаються законами соціумів, вони незмінні, будь-де, які вони проходять. Я сподіваюся, що цей формат, який зараз існує в Україні, він вже ближчий до результату. Можливо, знадобиться ще один Майдан, чи ще два. Побачимо. Я вам дуже дякую. Спасибі вам. Йосип Самуїлович Зісельс, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України, був нашим гостем, але це лише одна з його численних регалій. Я вам дякую і дякую всім, хто був з нами. На все добре. Всім бажаю.